вже далі знайомити із кандидатами. Поки що ще в народні депутати, бо ЦВК ще продовжує рахувати. І ці оновлення ви будете бачити впродовж нашої програми у себе на табло. Просто в онлайн-режимі свіжі цифри дорахувань представниками Центру виборчкому останніх цифр. Ну, я одразу познайомлю вас із своїми гостями, які є новачками, які будуть новачками в Верховній Раді 9-го скликання. Це є Галина Третьякова, номер 54 у списку «Слуги народу». І Ахтем Чайгоз, Ахтема Чайгоза більше пам'ятають, бо бував в нашій студії неодноразово, номер 8 в «Європейській солідарності». Ніхто із вас не працював раніше у парламенті, але пан Ахтем нам вже сказав, що пробував свої сили в 2012 році, а пані Галина одразу нагадала, що жінок тепер буде значно більше у Верховній Раді. Значно. То ви тепер кожна п'ята. Ну, здається, що 87, ну так, як кажуть, угу. Передні переліки, то я думаю, що ця гендерна квота у нас може бути надолужена без закону про гендерну квоту. От я так думаю, що буде. Думаю, що через деякий час чоловіки будуть боротися за те, щоб у них була гендерна квота. Я здивувався, пане Ахтему. Сильне заявлення. Так, чому ні? Ні, во всьому повинна бути міра, і, звісно, це все результат того, что сегодня так диктует общество, и это нормально. Однако любые такие крайности, конечно, они, я считаю, что будут непредсказуемы. Оці 253 мандати, як зараз ведеться підрахунок, які отримала партія «Слуга народу», наскільки для вас є такою крайністю? Оцим великим таким фе, який сказав український виборець, наприклад, владі попередній, обравши цілком нові обличчя. Адже Верховна Рада оновилася на дуже великий відсоток. Зараз ведуться підрахунки, але більше ніж 300 людей будуть новими. Я бы назвал это скорее такой ситуацией, когда ответственность должна превалировать над той эйфорией, которую мы видели последние два месяца в новой команде. Она по-разному, риторика звучала кое-где уж слишком по-хамски, однако я убежден, если в людях заложены принципы, то неважно, первый раз ты или какой-то раз, и я избрался, и я считаю, что все очень будет зависеть от отношения общества к этим выборам уже после выборов. И тут я искренне желаю, чтобы наши партнеры поняли, что більшість – это не коалиция. И більшість – это скорее ответственности и больше державности, думать о державности, потому что коалиция – это когда ты проявляешь инициативу и пытаешься сформировать, чем больше и стабильнее партнеров у тебя, то тем надежнее и устойчивее общество. Да, пока я слышу такие риторики, что продолжение вот той эйфории, что мы сами решаем, нам самим хватает и так далее. Это глубокое заблуждение. Я каждый раз вынужден напоминать о судьбе таких одиозных фигур, как Янукович, Чечетов, Ефремов и другие, которые тоже считали, что они управляют теперь, именно управляют государством по-царски, по-барски. Общество будет определять, и общество будет где-то еще и подсказывать на серьезное недовольство принимаемыми решениями. И тут коалиция необходима широкая. Пане Ахтеме, поки ви говорите, пані Галина занотовує. Очевидно, я так розумію, має відповідь на ці питання. Чи, можливо, просто робить конспект для того, щоб потім керуватися? Ні, я завжди, ну, по-перше, я завжди дуже ціную негативний зворотній зв'язок. Думаю, що саме негативний зворотній зв'язок, який може давати опозиція чи люди, які мають якісь зауваження. ЄС для вас уже опозиція? Ні, я кажу просто про негативний зв'язок. Ну, пан... Я маю на увазі Європейська солідарність.
не Європейський Союз. План Чайко сказав про те, що ну, ми кажемо про якісь заяви. Я не чула від наших лідерів нашої партії якісь такі чіткі заяви, крім того, що пан Руслан Стефанчук заявив про те, що ми можемо отримати монопартію. І я думаю, що мудрість українського народу наразі і полягала саме в тому, щоб створити потужну моносилу. Я не кажу, і це неможливо в рамках Верховної Ради якоїсь узурпації якимось окремим паном якоїсь влади. Ми парламентська республіка, і в Україні людина цінує в першу чергу свободу. Думаю, що на другому місці у наших цінностях є самореалізація. І крім того, мені здається, що нам дуже не вистачає від політиків дискурсів на об'єднання нашої нації. Мені здається, що дуже такий довгий час нам давали дискурси, які нас поділяли на українців того чи іншого сорту. І оцей єдиний дух, який проявив сьогодні виборець, за те, що була одна сила, яка б взяла на себе відповідальність, він проявився і у тих результатах, яких є. І хочу сказати, що ми вже відповідально до цього відносимося, бо ми дуже чітко розуміємо, що ми будемо вносити в першу чергу, і ми знаємо три наших перших кроки, які ми будемо робити у парламенті. Давайте звіримо карти. Це депутатська недоторканність? Ну, перше, я б сказала, що це декілька законопроєктів, які стосуються організації роботи Верховної Ради України. Я чому запитую? Тому що ваш колега із вашої ж партії говорив, і мені цікаво, чи у вас так, однакові. Вам, це недоторканність. Пані Галина, як це виглядало? Вас зібрали всіх разом і дали вам пакет того, що ви маєте ухвалити, чи ні? Ні, дивіться, як це відбувалося, бо я працювала в двох групах, а потім я одну змінила на третю групу. І в одній з груп готувала політичну пропозицію. Це стосується групи «Соціальна політика», тому що моє попереднє життя, ось останні 10 років, вони присвячені використанню фінансового сектору для того, щоб економіка потужно давала тренд вперед, а також використання фінансового сектору для того, щоб ми будували на приватному секторі свій соціальний захист. На жаль, наше домогосподарство, ми ще працюємо в патернальній такій радянській системі, коли ми розподіляємо публічні фінанси, і держава є основним, хто нам дає гроші. Коротенько, можна про цей пакет, який вам? Перший пакет – це організація роботи Верховної Ради. І там є і депутатська недоторканність, там є прогули на роботі, там є кнопкодавство і боротьба з ним, як це можна робити. Хоча пан Парубій перед закінченням сесії, ви знаєте, запустив, на речі, сенсорну кнопку, так звану. Так? Але треба передивитися ще законопроєкт і його розпорядження, як буде працювати Верховна Рада. Це перший блок. Крім того, ми наразі потужно працюємо. Я от навіть сьогодні дискутувала з французькими парламентаріями щодо того, як вибудовується робота комітетів і уряду. Чи залишаться вони ці самі міністерства, чи буде відповідати комітети у Верховній Раді відповідно міністерським посадам. Як буде відбуватися спілкування у парламентській республіці між виконавчими органами влади і Верховною Радою. Тому що друге завдання – це завантаження Кабінету міністрів. Кабінет міністрів має подати основний закон України – це бюджет на наступний рік. Ну, це зрозуміло. Давайте, щоб одразу пан Ахтем оцінив ваші наполеонівські. Я не думаю, що це наполеоновські, це, скоріше всього, тактичні питання. Організаційні спочатку. І в даному випадку нужно соизмерять эффективность этих изменений. Вот то, что, к сожалению, упускается, и не только слугой народа. Основной вызов страны – это война, это оккупированные территории. Я не устану повторять, что если кто-то думает, что успешность Украины можно развивать экономически, социально особенно, не разрешив, то есть не победив в войне у явного нашего врага, который заинтересован и где-то ему удается, к сожалению, деморализовать наше общество, удается вот, через инструмент, который называется выборы, вводить ряд манипуляций. И сегодня мы имеем такое прискорбное явление, как, например, финансирование нашими же гражданами, нашим государством, то есть у государства денег нет, это наши деньги, финансировать явных врагов, которые очень хорошо используются Путиным и его окружением в нашей стране, например, партию Шария. Я бы, например, одним из важных считал бы вот эти политические
задачи первостепенные – найти объединение с теми, кто действительно считает, что Украина – это назавжды, а не так, что нашухарили, а потом свалили, да, что мы тоже имеем в практике. И в этом плане я убежден, что сегодняшнее заявление Разумкова о возможном придании регионального статуса русскому языку в Донецке – это вот тот камень, который я и пытаюсь сказать, что как бы вот эти камушки не вызвали волну опять внутреннего сопротивления общества, потому что подобные камушки, они сбивают фундаментальные основы державности. Без этого все вот эти хорошие идеи, хорошие желания, вполне естественные, вполне понятные в экономическом характере, в социальные реформы, они просто не будут иметь, даже к жизни процессов не будут иметь, потому что враг не спит. Это сейчас не пафос. Я вижу, что некоторые недооценивают роль этих вызовов и даже в период предвыборной кампании умудрялись нивелировать, потому что есть такая потребность сегодня в обществе больше к социальным программам, нежели, например, понимать и концентрировать внимание, к сожалению, вокруг столь серьезных выборов, вызовов против существования Украины. Я знаю, что сегодня это является основным, если хотите, требованием к нам, к украинцам, на материке, государству Украины, со стороны наших граждан на оккупированной территории. Просто так, как многие считают, договориться с Путиным или, имея уже пятую колонну в Верховной Раде, да, и сателлитов, которые не прошли, но набрали больше 2%, к сожалению, это говорит о том, что в обществе нет консолидации вокруг основных таких стратегических целей. И тут я еще раз говорю, вот эти камушки, прежде чем бросить в общество, которое достаточно сегодня очень чувствительное, нужно собираться и очень внутри очень дискутировать и находить понимание. Пані Галино, є у вас відповідь, що робити з цими комітетами і що ви персонально будете робити, якщо будуть внесені в Раду ці питання, про які говорить пан Ахтем? Ну, по-перше, треба розділяти деокупацію і окупанта, який наразі є в Криму, а то, яке у нас відбувається на територіях Донецької, Луганської області, і реінтеграцію регіонів. Це зовсім різні речі. І те, що стосується деокупації, ви знаєте, що заява наша дуже чітка. І щодо державної мови наша заява теж дуже чітка. Ну, бачите, і я не думаю, що політично чітка. Різнотлумачення і різнорозуміння цієї ситуації. Пан Чехос абсолютно правильно сказав. Ми казали тільки про те, що в регіонах є мова меншин. І так само, як в регіонах є мова меншин в якомусь регіоні, яке близьке до Угорщини, до Словаччини чи до якихось до Польщі, і там є свої мови, яким розмовляють люди, так само люди мають мати впевненість в тому, що мова, на якій вони розмовляють, вона має бути захищена. Наприклад, у вас є впевненість щодо мовного закону? Ви його залишите таким, як є, чи ви будете його ревізувати? Ну, у нас нема претензій до мовного закону з точки зору державної мови. Може, є претензії наших виборців щодо того, що є вимога розмовляти, наприклад, в ресторанах тим, хто обслуговує, особливо в тих територіях, де є якісь інші мови українські. Але я думаю, що все ж таки мова не є першочерговою з цього питання. Бачите, як представник партії «Європейська солідарність» перевів дискурс соціально-економічних проблем на проблеми політичного характеру і мовного. Прошу пробачення, однако не тільки в цьому суть. Я перепрошую, дайте мені договорити, будь ласка. Мова йде про те, що стала демократія можлива тільки в тих регіонах, де людина може витрачати якісь свої, назву це, надлишки на розвиток громадянського суспільства. Ми сьогодні не настільки багаті, щоб видавати окремі гроші на розвиток громадянського суспільства. У нас суспільне мовлення навіть, там олігархізація засобів масової інформації відбувається саме тому, що ми не можемо і не маємо зайвих грошей для того, щоб закривати свої ризики в домогосподарствах, для того, щоб розвивати суспільне мовлення, для того, щоб розвивати демократичні інститути. А це
означає, що демократія може розбудовуватися у суспільстві, де дохід, це не мої слова, це слова європейських демократів, де дохід на душу населення складає 700 доларів і більше. Пані Галино, можна я так переформулюю просто ваші слова? Зараз, секундочку. Дивіться, пан Артем говорить про ризики державності, про ризики, які є до держави України. Ми не здамо державу Україну. Але, не здасте. Але не здамо. 25 лет я слышал, и многие те, которые сегодня отдают свои жизни, и те, которые сегодня в Украине живут в достаточной степени безопасности, слышали спекуляции вокруг русскоязычного населения. Это были конкретные спекуляции, которые нам навязывались. Это была политика соседнего государства, вернее, есть политика соседнего государства. Через эту политику создавались инструменты реализации этой политики здесь у нас в государстве. Как результат, мы имеем оккупированный Крым с нашими сотнями тысяч граждан, которые свободно, как я, говорят по-русски, причем еще лучше говорят, чем сами россияне, однако защищать пришлось украинскую мову. У меня мову. И питание, одну чего же вы российскую разговариваете? Одну секундочку. Вот я выучаю украинскую мову, і дуже скоро буду розмовляти. Але пані, супер. Не в этом. Пані Галина, ви таке але я розумію, але пану Разумкова, тому що ні. Як не я подивлюсь його брифінг, він постійно якщо дозволите, я закончу. Я ще 5 років тому. Я можу пек яхшы шыңхырым татар тілінде, өз ана тілімде конушмаға шашып қаларсыз. Вот. Но не в этом суть. Я еще раз подчеркиваю. Мы столкнулись с тем все 25 лет, что эти спекуляции привели к нивелированию роли государственного языка, понимаете? И как следствие мы оказались в оккупации. Так вот, нету такой проблемы разговаривать мне на моем языке, румынам на румынам, венграм на венгерском, русским на русском. Есть проблема защиты и утверждения украинского языка здесь, в государстве. Донецк – это государство Украина. Крым – это государство Украина. Поэтому давайте попробуем так. Вы очень правильно подметили, что я пытаюсь сфокусировать внимание на других вызовах. Потому что я увидел, как, уже выйдя из тюрьмы, я увидел, как оголтело, пытались дефокусировать внимание общества с войны, с агрессии, с оккупированной, с той трагедией, которая случилась на оккупированной территории, на социальную проблему. Никто не отрицает, что необходимо сегодня этими вопросами профессионально заниматься. Но если мы уже... Ведь Верховная Рада – это не самоцель, правда? Верховная Рада – это инструмент, где мы должны реализовывать державную политику. Поэтому сегодня необходимо нам сконсолидироваться против вот этих вызовов. Если мы этого не сделаем, мы, если эти камушки не перестанем бросать... Пані Галино, бачите, погоджується з вами. Я не бросаю ніяких камушків. Більше того, так. Я хочу сказати, я мати двох синів. У мене дві дочки і два сина. А старший син в мене був сотником першої сотні Майдану. Він пройшов все АТО, був на обміні полонених. Тому я як мати... Тому що мати... четверо дітей в Криму. О, бачите? Четверо внуків в Криму. А у мене п'ятеро онуків. Бачите? А ви кажете? Тут ми повинні... Ми як-нібудь справимся с тем в своем государстве, чтобы отучить детей и дать им жизненный путь. Но без базовых, заложенных в их сердце, в голове ценностей, так. Вот это превратится, как там, не хлебом единым, да? Але и хлеб має бути також. Обовязково. Бо вони поїдуть у Польщу, але если мы не нужно, не в этом суть. А если мы станем вот этой гибридной колонией России, то точно полстраны окажется за рубежом. Я піду сама. Пані Галино, що ви будете робити? Та, от, як, куди ви підете? Якщо на війну піду. Коли була навала, і ми думали, чи ви... Вместе не до війни. Давайте до сесійної зали повертаємось. Ви знаєте, що є партійна дисципліна. І ця партійна дисципліна в багатьох парламентах, в багатьох скликань завжди є проблемою, а часто і несподіванкою для новачків, коли вони приходили зі свіжим поглядом, зі свіжими бажаннями голосувати, а їм казали на фракції, так, у нас
ось така програма, бо ви пам'ятаєте пана Чичтова, вже покійного, який просто, та, саме так вам показує пан Ахтем, як він відмахував депутатам, за що і як голосувати. Якщо ваші... А ви уявляєте, що Дмитро Разумков щось відмахував? От ви просто психологічний тип людини. Ви собі можете уявляти пана Дмитра, наприклад? Я думаю, що там хтось інший може виконувати цю функцію. Ви знаєте, в вашій політичній силі так багато нових і невідомих, в тому числі для журналістів, облич, що я не знаю, можливо, сюрпризи хтось можуть, це добре. Сюрпризи можуть бути. У вас є Жан Беленюк, спортсмен, наприклад. Ви думаєте, що він буде відмашку давати? Ні, я не думаю, я намагаюся оцінити, та наскільки ви впевнені в тому, що ви зможете не наступати на горло своїй проукраїнській пісні. А знаєте, ми за дітей горою станемо, да? По-перше раз. Якщо хтось там вийде і буде говорити, по-друге, ну, мир любою ціною, ми за дітей. Все моє оточення знає, що Україна здана не буде. І якщо хтось там придумує якісь гіпотези, то я працюю вже всередині партії. І якщо б я була не згодна з тією ідеологією, яка є в партії, мабуть, я вже вийшла. Ну, я не в тому віці для того, щоб піти. Ну, в мене нема партійного квітка в тому вигляді, в якому ви його уявляєте, що це папірець якийсь корочками. Ну, тоді ви більш свободні. Але це реєстр, якщо хочете. А у вас є партійні зобов'язання? Ми підписали меморандум. Ми підписали меморандум про те, що, чого ми підтримуємося. І у нас є платформа для випрацювання дискусій. І у нас нема такого, щоб щодо якогось питання всі однаково думали. А як ви взагалі стали номером 54-м цього списку? Я дивилася в Гуглі, звичайно. Та ким ви були до цього? Гендиректор Української федерації страхування, це ж про так, вас, правильно? Член правління пенсійного фонду і голова так, громадської ради при пенсійному так. фонді. Дуже багато моїх останніх 10 років я присвятила громадській діяльності. І у зв'язку з тим, що темпи зростання економічні були не такі, як мені хотілося б в Україні, мною було вирішено йти під час передвиборчої кампанії до всіх політичних сил. Тобто ви самі прийшли до «Слуги народу»? Так, я прийшла сама і сказала... Хочу бути номером 54-м? Ну, ні, не 54-м. Я не казала, який я номер хочу бути. 8-й чи 54-й. Я не думаю, що ми тут міряємося, яка там... Вам запропонували. І вам, Так. Ви самі після розмови. Я прийшла і показала програму. Я сказала, хочу прийти. Ну, я думаю, що в партії є такий відсів і перевірка, хто що робить. У нас наразі інтернет дає можливості переглянути, яка людина чим займається. Коли мене запросили, я взяла таких 5 днів перерви для того, щоб написати політичну пропозицію, яку я готова давати партії. І ще в мене були такі роздуми, що соціальними питаннями в партіях ніхто не займається. Більше того, моя подруга Маріана Ануфрік, вона пішла із своєю пропозицією до ще одного демократичної однієї нової партії і сказала, я хочу займатися соціальними питаннями. Їй сказали, це не на часі, ми не будемо цим займатися. А що за партія? Не підкажете? Вона писала на Фейсбуці. Про це, я думаю, ви можете переглянути її пости. Тому і оці пропозиції соціального характеру, вони були мною надані багатьом людям, які потім десь ставали політичними діячами. Після того, як я оголосила оці принципи, почитала, що на сайті є, і переговорила, мене запросили на таку, ну, я не думаю, що це співбесіда була, був Руслан Стефанчук, був Дмитро Разумков. Але ви не були знайомі з цими людьми, які є лідерами та, цієї партії? Ну, Дмитра Разумкова я давно знаю, бо ще років 15-20, ну, особисто ми так близько не співпрацювали, з його батьком ми співпрацювали в центрі Разумкова, ще коли він був живий, у нас була і пана Гриценка, я знаю, бо ми починали тоді аналітичну роботу з ним. Але мені здається, що не це було основним, хто кого знає. І думаю, що наша партія сьогодні не сповідує, знаєте, знайомство якесь. Сповідує ефективність людини, яка може на своєму місці робити те, що потрібно. Можете назвати прізвище прем'єра, якого ви бачите для України? В мене є моя особиста кандидатура, але я думаю, що це буде все рівно подано президентом, і ми будемо вирішувати у Верховній Раді. Скажіть. Ні, не скажу. Буду все робити, щоб його просунути. Буквально кілька секунд у нас останніх. 10 секунд. Ні. Я в цьому питанні у нас є дискусія. І точно, як у мене спросили, що Порошенко лідер партії буде, как бы в этом списке я сказал нет, потому что у него роль другая.
Я так понимаю, что ему и не запропонуют. Нет, дело не в этом, запропонуют или нет. Ему вообще пророчили, и второго тура не будет, и пророчили проигрыш. Или, скажем, ухождение в забвение. Однако он, как боец, доказывает, как народный лидер, и мы вокруг него... Дякую. Будем до конца. Дякую дуже вам за цікаву розмову, за цікаве знайомство з тими, кого ви, в принципі, і так знаєте, Ахтема Чийгоз, якого ви пам'ятаєте як людину, яка була повернута у Туреччині із, можна сказати, полону після засудження у Російській Федерації, та Галина Третьякова, яка представляє партію «Слуга народу». Європейська солідарність та «Слуга народу» на цьому темі дня прощається до завтра. Завтра традиційно після випуску новин о 18:00. Долучайтеся.